ojciec położył podstawy pod umiejętną analizę formacji klimatycznych. Jego zarys ogólnej systematyki jesieni wyjaśnił raz na zawsze istotę tej pory roku, która w naszym klimacie prowincjonalnym przybiera tę przewlekłą, rozgałęzioną, pasożytniczo rozrosłą formę, która pod nazwą chińskiego lata przeciąga się. Наукових праць, яким батько присвячував нечасті хвилини спокою та внутрішнього затища поміж ударами катастроф і поразок, що ними так рясніло його авантюрне і бурхливе життя, найближчими його серцю були заняття. О Боже, сповнений милосердя, що пробуваєш у надхмарній висоті, хай знесеться на крилах шкіни в повнім спокою до небесної височини, де пробувають святі та чисті, саючи як посвіт блакиті, та упокоїться душа Бруно, сина Якуба, що пішов до іншого світу. Оскільки ми, не пов'язуючи себе обітницею, дамо пожертву в пам'ять його душі, щоб вона знайшлася, знайшла спокій у раю. Тому милосердний навіки візьме її під свою опіку. Та душа прибуватиме в обителі вічного життя і знайде спокій у Господі. Хай пробуває в спокою з миром на ложу своєму. І скажемо амен. Божі духи, всякі плоті, ти смерть подолав, діяло знищити, життя сіло дарував. Став Господь, поки душі усочеревіти, прошу цей тих поминає, не на місці світу, місці відключеному, звідти текла боліць, включається дитання, сам прочинене вчили словом, дітям помислом, я боюся Бог простив. Ми не мають чоловіка, що жив, а не зрішив. Ти буде без гріха, правда твоє велике слово твоє істина. Боди є це воскресення, життя і спокій, спочина радіти, не споминає. Боже милосердный, обходящий 59-го рождения смерти Твоего слуги, Бруно Шульца, прошу тебя, обрести в душу давней сердеги. Боже, пен милосердия, который мешкаешь на высокостях, дай отпочинок под скрылами Твоей весности, душу смороного Бруно Шульца.